Знову зустрічаю вас на своїй кухні. Я приготувала бургери або на кладанці, на баклажані, тому що я не вживаю борошна, і я думала, оце придумала зробити на баклажані. Такі товстенькі треба шматочки відрізати і смажити просто на сковорідці з двох сторон до готовності. І зробила такі котлетки товстенькі, товстенькі. І фарш – це свининка, курятина, і сіль, і перець – все. Головне – гарно відбити фарш, щоб він не розвалювався. Обсмажили з двох сторін котлетки, накрили кришечкою, зробили маленький вогник і смажимо ще 15 хвилин, періодично перевертаючи. А потім я сковорідку помила і зробила так – яєчко. Розбила і зверху яєчка шматки тоненькі плавленого сирка. І ви знаєте, теж накрити буквально на одну хвилинку, щоб яєчко, щоб жовточок залишився такий жидкий. Я трошки перетримала, чесно кажучи. І я вас ще хочу запросити за себе на канал «Вікторія Киба готувати вкусно просто». «Вікторія Киба готувати вкусно легко». Недавно перейменувала, ще не звикла. І все, і далі збираємо так, як і бургери. Дуже смачно. І ще ж, який великий плюс, не треба булки ці випікати. Але хто хоче, пусть зробить з булками, я ж не проти. У мене на каналі є багато страв, а також у мене є плейлисти, які присвячені різним стравам. Рибні страви, перші страви, другі страви, салати у мене є авторські. Дуже рекомендую зайти подивитися, у мене є салатик. Ось, з курячими сердечками. Подивіться, будь ласка. Ось так, викладаємо яєчко з сирком. Посипала я цибулькою зеленою. Ну, дуже красиво вийшло, правда? І ще я вас дуже прошу ставити лайки, підписуватися і коментувати. Будь ласка, прокоментуйте цю страву. Ну, дуже ж класно вийшло. І дуже смачно з'їлося моментально. І цибульку ще, ну, не забудьте замочити в оцті. Трошечки водички, трошечки оцту, і буде тоді не дуже така гостра цибулька. А також можна ж і огірки покласти, і помідорчики. Ну, все, що ваша душа бажає, то і кладіть. Я вас дуже люблю і дуже чекаю на своєму каналі. Все буде Україна, ми переможемо. Ми переможемо цих ворогів і не дамо нашу країну ображати.